лікарні імені Мечникова в Дніпрі помер 20-річний парамедик, доброволець Микола Волков. Він так і не прийшов до тями. Про це повідомила волонтер Яна Зінкевич. У ніч на 12 квітня під Маріуполем хлопця поранив у голову російський снайпер. Микола 3 доби був у комі, у нього декілька разів зупинялося серце. Від початку він був волонтером і мав позивний «Смурфик», а влітку торік пішов на фронт медиком. Попрощаються із Миколою Волковим у його рідному Маріуполі 17 квітня. Напередодні ж на передовій поранили ще одного українського військового. Ворог діяв підступно, попросив дотримуватися режиму тиші, аби нібито вивести вбитого з Голубівського. Але, як виявила розвідка, таким чином окупанти намагалися зайняти нові позиції. Українці завадили, і ворог відкрив вогонь. Осколкових поранень зазнав навідник-оператор БМП Валерій Булатов. Загалом же на передовій було 10 атак. Останні новини у репортажі Володимира Михайлова. Раз, два, три, чотири, ну штук сім, там ще у полях ще лежились. Жителі села Орлівка – це передмістя Авдіївки. За 10 кілометрів від передової вже кілька днів приголомшені. За 5 років війни таких вирв ще не бачили. У нас возле двора менше була, це взагалі не знаю. Близько 6:00 вечора в їхнього роду полетіли російські ракети «Град». Врятував місцевих весняний дощ. Через погоду місцеві покидали городину і розійшлися по домах. Отвикла, звісно. Це для нас було дуже потрясення хороше. І руки, і ноги дрожали, як говорили. Те, що врятувало місцевих, грає проти військових. Звуки дощу заглушають підходи штурмових груп. Тумани їх приховують та роблять невидимими. Наоборот, небезпечно. Можливо, робота вражеських диверсійних груп. Тому ми бдительно несемо службу. Це не перші спроби забратися в окопи на цій ділянці фронту Світлодарської дуги. Для груп 5-6 осіб завдання залишитись непомітними надважливе. Вони підходять тихо, для того, цель у них для того, щоб захватити плен. Зайти в окопи цель, так? Зайти вглуб нас і кого-то завести на свою сторону. В день ситуація інша. Позиція ділиться на безпечні і небезпечні ділянки. Ви стоїте під вогнем противника. Позиція ворога якраз проти нас. Кулеметними чергами бойовики намагаються вивести українських бійців на бій. Після 18 години ворог почав відкриті провокації з використанням стрілецької зброї, крупнокаліберних кулеметів, гранатометів, підствольних гранатометів. Результати роботи бойовиків одразу кидаються в очі. 7,62, 5,45 по цих мішках добре видно наслідки вчорашнього вечірнього бою. Це далеко не межа калібрів для бойовиків на цій ділянці фронту. Тут завдання для військових – відрізнити прицільний вогонь від провокаційного. Під час прицільного дають відповідь. Провокаційний розкриває вогневі точки для ворожих снайперів, тож краще не відповідати. Вчора була стрілкотня, прицільно працювали в нашу сторону. Як ви відрізняєте прицільно, не прицільно? Коли свистить, слышно. Б'ють по мішкам, рядом пролітають пулі. Понятно, що це прицільна стрільба. Володимир Михайлов, Роман Щербаков, Микола Беназаров. Факти. ICTV.